все вниз идет. Он, может, не пристрелен. То есть они приезжают на учение, тренируются, потом меняются. Какого? Терористичної операції. Бойовики 8 разів атакували позиції військових, повідомляють у штабі АТО. Вогонь вели з мінометів та артилерії, цілили, зокрема, й по новому терміналу Донецького литовища і по селу Петрівському. Там найманці застосували стрілецьку зброю. У районі Первомайська відбувся бій, даних про втрати немає. Поки що не бачу, але борщ. Борщ бачу. Доброго дня. А можна поїзд, бо ми не встигли в ньому. До речі, про цей смачний борщ в інтернеті всі кажуть, що правого сектора є дві зміни кухарів, які роблять їжу. Да. І зміна, де там жінки, а не молодь, вони краще роблять, кажуть. Звісно, в інтернеті про це пишуть. Вугли. Я не ехал сюда конкретно на війну. От є Майдан. От якраз я поїхав не у ті там часи плясок, коли там всі там танцювали, роздавали ліхтарики там і інше. Я приїхав вже тоді, коли забили Михаїла Жизневського. Менавіто через його смерть я і приїхав. Я тут коли їхав, я вже бачив там, я виїжджав з хати, це було зранку, я прийшов вечором, побачив, що там вже перші двоє загинулих. Я думав, там вже дійсно таке збройне спостояння, що влада вжила все, ну, зброю супроти свого народу. Менавіто це стало кроком для того, щоб поїхати. Я так думав, що я поїду на один тиждень, трохи, як це кажуть, подвіжу і поїду назад. Але щось мені це захопило, я вже вирішив, що до кінця революції буду тут уже, в Україні. Зараз я розумію, що от за мою тут соціальну активність в Україні мені зараз в Білорусі погрожує тюремне ув'язнення. Тому я через це хочу отримати українське громадянство. Я не відчуваю, мені немає такого розуміння, що загинули мої побрати, може я скоро загину. Немає таких думок. Ну, звичайне життя. Як казав Костусь Каліновський, називав зараз Білорусі така улюблена цитата. Кожен раз чоловіцтво ближче до щастя на вершню наших могил. Ну, тут на мене приходить, ну, розуміння цих слов. Да.
на открытую местность будет. Дали вариант. Парик. Тоже, не-не-не, дали. Парик. Да туда. И вот сюда. А ебать, вот наши машины покот. Ну туда, да, туда потом. Жопа-то какая, а? Короче, не все, что только было. Это конвой пришел гуманитарный. Конвой пришел гуманитарный. Тушенку прислали, так они начали. Да. И только что миномет работает и работает. Миномет часа. Прилетает. 40 тысяч квадратных метров выгорает. При температуре 2000 градусов. Подоляне небо. Ну, це дуже важко. Слава Борщу, не Борщу, і слава Белорусу, не Борщу. Так, тримай ти стяг. Ага, бандеровцы, Америка спонсуєте. Кока-кола Америка, рука Запада. Потом все будет тут выступать, как Киселёв и скажет, бандеровцы и Кока-кола, совпадение? Не думаю. Открывать огонь по видимым целям, как понял? Ах ты не знаешь, чувак, как холодно. Слухай, а яка в этом месте? Наскільки ты бачишь на теплах, скажи? Я так, я там у Вайбере яй-ой. Сейчас там присылал верши Краткевич и писал мамине Краткевич. Его горы вывывайте он нахер. Дальше он, ну, она сама там верши пишет. Я думаю, что я помру. Я пущу. Что по смерти ничего не будет треба. Ты мать с ней обдуваешь широкий свет. И это треста из большого неба. Ого! Тут сколько инструментов погибло? Да. Целый клуб. Развалено. Только 40. Если что, подкорректирую, еще поработаем. Треба шукати, сказали, тут є биків, я бачу. Фізика, математика, наука. Тут на Г вже йде чомусь. Тут на А, тут на Г. А зараз їх ніяк не заходить на порядку.
выспался, просто в чему-то парку. Какая команда? Ну, это не стыди, блин. Так, это... Як білорусу у бой ходять, блін, жовніри Донецького аеропорту, не спрашивай. Все, отходимо, зараз будуть міни. Білорус. Я слышу, слышу, бегу. Бежи. Автомат ты свой забрал? Давай. Ну так я и был вот там где-то сзади. Кинь автомат у Давинчика. Давай. Никому нигде не лазить. Сейчас опять по нам прилетит. Что? Субтитры сделал DimaTorzok.
цих дверей, ні. Я нормально, там тебе тільки кусок сраки може. Да, блядь, а кусок нахуй хребта, блядь, то буде хуйово, блядь. Може, коли там снайпери от і були перед нами, коли вони були прямо перед нами, от, як ми стріляли, то ми їх там зацепили. Так покласти спочатку. Ні, просто і ще так поскладати, а потім ще раз перетирати. На звук зараз більше, щоб услышати, що там говорить. Там, походу, красний у них сьогодні цей. Мобілізація. Може, успіємо під мобілізацію. Даю на бой, подавай, країні повстанче бою не виступай. От лента за лентою на бой. Живи, Білорусь! Ах, блін, спину. Закривай. Закривай, сволота, двері. Машин двері, штурм двері. Блять, в комнату можно заходить только боком. Не жалко толстых людей вообще реально. Нет, так я так и смотрю, думаю, бля, нихуя себе очень здоровая. Представляешь, как вообще толстым людям тяжело жить, да? Ну вот смотри. Все, я не прохожу реально в дверь, пацаны. Только вот так, опа. Да? Я и так не прохожу. Это знаешь, как сумоисты эти. А, да. Слышь, Беларусь, да. Пузом стукнемся, давай. А что вы там? Туристы есть. Туристы есть. Давай работай туда. Давай по позиції, хвилину сусали.
хочешь, я выдадусь тебе тепло. Ты заплющишь свои очи и убачишь их светло. Как тебе за стенок жить? Не сдавайся, не сдавайся. Я с тобою, ты один. Не сдавайся, не сдавайся. Короче, пидораси спалили нам генератор. Йобані уєбани, блядь. Тринчі подаляємо. Що ти робиш? Зараз похавиш, що приготуєш. Що? Здай воно похавиш, що зараз не будемо ныть порвал там, бляха, сидим. Как у вас там было? Тихо? Как у вас там позиция? Офигенно было? Офигеть, блин, тихо там было. У нас дом открытый, бляха, у нас только... О, у нас пули реально залетают в стенку и пям-пям-пям на стенке рикошетом, короче. Через окна пустые. Попал вот таких БК, выкрал все магазины, чтобы ружьё менять. Ну, две гранаты, такой так, F-ку для врага, РГД себе. И все. Единственное, я зараз я так смеюсь, а туди я на полном таким серьезе, за таким, на вот... Только в таком шоковом стане. Я не верю, реально не верю, бляха. Я же просто реально такой сдвиг как-то такой внутренний произошел. Твою мать, я мог сегодня взагалі у тебе справа. Мама, працюєш? А у нас сьогодні осадки. Дощ іде. Дощ іде і град падає. Та ні, ну зараз ось взагалі тихо. О! Що ти ляпнув? Чуєш?
Не, вообще тихо. Ну такой, вони там обстріляють там десь хвилин 40, там 30, там час, там перерыв, знову почнуть. Положить там снаряду. Опа! Чуєш? Блін, що-то слишком близько становиться. Зараз, походу, знову починається. Ну, я думаю, у нас добре, тому що це там, ну, не хвилюється. Окей. Так, давай, пока. На доску. Где же мы там дерево? Полежать не дерево. Пока. Мать, ты отпугаешь, что меня мать. Что? Ты машинки не делал? Нет. А то мне завтра уезжать. Завтра уезжать? Да. Почему вспомнил? Вообще вспомнил. Комом. Перший, блін, комом. Перший, блін, блін. Та блін. Я думав, що вдома пішла. Ось так. Професійні шкіри. Портної. То я вдягну, приїду на гражданки такі, та перед бабами. Блін, у мене з гражданських вещей взагалі ніяких не залишилось. Прошай так же, ну, по тому же розстоянню, вторую. Ну я ж портной. Ти портной в натурі? Я кравец, я само собою зроблю так, як має бути. Портним працював, ну, практику проходив. Сляд не зрозумів. Бурса, типа? Ну, тут у нас бурса? Ліцей. Бурса? МГПЛ номер 2 легкой промысловости. А переводится? Ну, МГПЛ, ну, ЛГПЛ. Минский, ну, МДПЛ. Минский державный профессийный лицей. ЛДПР. ЛДПР. По профессии не працював, только проходил практику свою. Практику я поспел пройти на Элеме, Миловице, Талине, Юстине и шмат взагалі, да. А, на Людмилі так танцював. На фабриці головних уборів. Бляха, ну чё такое? На яму пошли. Навіть взагалі там батько спортсмен дуже здоровий. Та він маленький. У нас Янукович, по-моєму, серед усіх президентів міра друге місце по росту займав. Бо зараз значить не те, що Лукашенко самий крупний, самий великий. Та наш Лукашенко самий самий. Он і на пінздреві. Он і на посівної. Он везде. Батько, одним словом. Ну. Раз, блин, снайперы стреляют над головой.
Сколько? А, сейчас даже подарок подарю. Ты не наёбываешь от днюха, блин. От днюха, ну реально. Вторая. Сейчас, сейчас. Вторая днюха? Я тебе видео покажу. Тут звезда Ютуба будет. Чем? А, вторая днюха. А, семерка. ЛПС-ка. А может такое и летело? Ну так. Чем билет не дали? Больно будет. Больно? Да. А нет, ну вот так, поцарапай. Не, если в голову, то так себе, рикошет произвести на лба. Это снайпер, блядь. Слышно было, была, это было быстро дорога. Вот это очень рядом. Добро, что они такие косые, бляха. Добро, что никто американский снайпер, блядь, если в Ираке воевал. Так бы у меня уже не было. Твою мать. Как фильма так говорит? У нас пулемета подумал. Я думаю, ты видишь, что нам угадывает. Самый правый край. Да, такой разбитый. Черный. Там как в этой дыре там такой. Давай я с ПК засаду сюда. Промелькнуло такое. Чего еще на ПК натратил? Промелькнул, ушел оттуда. Вот сам там в тех развалинах и сидел. Давай, давай. А? Рядом с ним. Давай по нему и рядом с ним. Угу. Что, сука? Сучара, бля, куда это на? Вообще, сука, стрелять. Він там Пітер засів в домі десь був, блядь. Ахуєнно, ну ми його знахували, вже не стріляє. Слава Україні! Сьогодні у нас 11 квітня, день перед Пасхою. І нам команда залишати піски. Сьогодні ми забираємо свій прапор. Право, декора. На будущее таку інформацію не закладали. Задайте моє слово, через буквально місяць піски здадуть. А ми тримаємо піски вже більше полгода. Забираємо наших братів білорусів прапор. І забираємо наш знамя нашої України. Жовтий прапор. Прикела дребезги, да? Машины все! Взяла, а там же живой прапор! Не, если хочешь, могу. 12-200. Блядь, мне жалко просто. Ты, цей, Шатун, ты не удивляйся, я же тоже наполовину белорус, так что, блядь. Бульба есть, вода? Да, есть. Дробненькая, но есть. За нашу и вашу свободу. Пуля чуешь? Пуля чуешь. Только что обвет крикнется.
передачи носить. Олег, давай, Бур. До встречи на базе. Ты будешь на базе, так? Да, увидимся еще обязательно. Ты приезжай. Митчелл, не плачь, что будет хорошо. Ладно, приезжайте. Страшуся кули у день, кулемет кали строкоша, кали смеется смерти тень, тому что ведаю докладно, деля чего я тут стою. За земельку недаремно свое житье я отдаю.